Працівники ТЦК завітали в дорогі заміські комплекси відпочинку. Це треба бачити. Чоловіки відпочивали на широку ногу, та тут з ними привіталися люди у формі, попросивши документи. Відпочивальники щиро здивувалися, адже хотіли відпочити на закритій території, подалі від турбот. А тут таке. Втім, був і інцидент, коли представників ТЦК начебто помітили на весіллі. Деталі у відео, а ми вітаємо всіх глядачів. Поставте вподобайку та підпишіться. Схоже, працівники ТЦК серйозно взялися за свою справу та слідом за рейдами по ресторанах, барах та клубах завітали до комплексів відпочинку в різних регіонах України. На цих кадрах, як повідомляють користувачі соцмереж, ТЦК провели рейд у комплексі «Собі Клаб» під Києвом. На оприлюднених відео і фото видно, як чимала кількість чоловіків у військовій формі заходять до будівлі заміського комплексу відпочинку та спілкуються із чоловіками в цивільному вже на подвір'ї комплексу. Очевидці повідомляють про те, що ТЦК і поліція були також помічені в ТЦ «Проспект», «Європарк» та ще одному заміському комплексі «Шелест». Крім того, у мережі підняли справжню істерію з кадрами молодиків у військовій формі на території одного із найвідоміших гірськолижних курортів Буковелі. Ось такі кадри почали поширювати серед пабліків у Телеграмі. Користувачі стверджують, що ТЦК почали проводити рейди серед відпочивальників. Однак вже згодом інформацію про діяльність ТЦК у Буковелі спростували. І з'явилося повідомлення, що це просто місцеві ліцеїсти на екскурсії. Проте після гучної облави ТЦК біля Палацу спорту у Києві масові перевірки розпочалися і в торговельних, розважальних та спортивних центрах в інших містах. У мережі публікують відео та кадри цих рейдів. Зазначимо, що відповідно до законодавства працівники ТЦК мають право перевіряти наявність відповідних документів у військово зобов'язаних громадян у публічних місцях. Зокрема, масовий рейд цього разу провели і в Одесі. Як пише місцевий паблік «Думская», ТЦК розпочав рейди торговими центрами в Одесі, причому у всіх районах міста. Канал закликає не забувати носити з собою документи, зокрема військовий квиток. На заході України, в досить туристичному місті Львові, теж активно працює ТЦК. Зазначається, що працівники ТЦК завітали до спортклубів «Спортлайф» у Сихові. У Львівському обласному ТЦК попередили, що військові спільно з працівниками правоохоронних органів проводять оповіщення військовозобов'язаних громадян щодо військового обліку під час дії воєнного стану. Завітали місцеві працівники ТЦК на весілля до львівських ресторанів та комплексів. Ось що розповідає очевидець ситуації військовий юрист Сергій Косянчук. Щойно ми були на святкуванні весілля нашого юриста Олега. І що відбулося? Це Сихів, значить, ресторан «Соната». Взагалі непримітна місцина, тобто всі там собі спокійно всередині відпочивають, все інше. Залітає ТЦК, значить, з двох боків, ззаду і спереду, значить, цього закладу. Із оприлюднених кадрів помітно, що між працівниками ТЦК та гостями весілля утворилися деякі суперечки. Через півтори години чоловіки у формі покинули заклад. Окремий інцидент трапився із місцевим блогером Юрієм Скайфом. За його словами, на одній із парковок його нібито із застосуванням грубої сили витягли із авто та вимагали пред'явити документи. У ТЦК та СП Львівщини прокоментували події, які відбувалися у Львові. Цитую. Військовослужбовці ТЦК та СП Львівської області спільно з працівниками правоохоронних органів проводять оповіщення військовозобов'язаних громадян щодо військового обліку під час дії воєнного стану. Там також закликають громадян дотримуватися всіх норм чинного законодавства. На прохання представників ТЦК та СП чи працівників правоохоронних органів надати для перевірки військово-облікові документи і реагувати коректно, а за перешкоджання їхньої роботи передбачена адміністративна відповідальність, сказав полковник та начальник Львівського ТЦК та СП Сахацький Денис Васильович. У скандальну ситуацію потрапив і генеральний директор компанії-виробників «Вікон» Стеко Сергій Положай. Він оприлюднив відео спілкування з працівниками ТЦК у Дніпрі. За словами Положая, його зупинили у парку Шевченка для перевірки документів, де й почалась словесна сутичка. Він розповів свою версію події на власній сторінці у соцмережах. Він запевняє, що показав військовик із оновленими даними повістку, продовжену до 1 листопада, але йому заявили, що в нього немає бронювання, немає відтермінування, він підлягає мобілізації. У цей момент, як підкреслив сам автор поста,
Він розлютився і почався конфлікт. Тоді, за його словами, співробітники ТЦК викликали підкріплення. На відео чути, як після цього чоловік у грубій формі почав спілкуватися та нецензурно висловлюватися і почав наголошувати на тому, що він гендиректор, де 1760 осіб працюють, а ті солдати, які до нього підійшли, хай йдуть купати. Положаю в своєму дописі, признає, що невтішно виражався в бік ТЦК, однак військовим він висловлює повагу. Вже відреагували на рейди ТЦК і в 3-й штурмовій бригаді. Ось що написав у Телеграм заступник командира бригади Максим Жорін. Справедлива мобілізація саме так і виглядає, коли не тільки з сіл та маленьких міст забирають людей, а й з великих міст теж, де люди собі спокійно ходять на концерти та в рєстіки, уточнив він. Військовий розкритикував обурення таким перевіркам. Не може бути так, що частина країни воює 3-й рік, а інша частина живе своє життя і ще й обурюється перевірками. Станьте на облік і ходіть далі. В чому проблема? Питання, чи не соромно здоровим чоловікам так верещати, вже, мабуть, не варто задавати, додав Жорін. А тим часом Центр протидії дезінформації при Раді Нацбезпеки і оборони України повідомляє, що рашистська пропаганда ще активніше почала намагатися зірвати мобілізацію в Україні на фоні цих рейдів. У мережі масово поширюються маніпуляції навколо перевірок, які здійснювалися працівниками ТЦК напередодні, зокрема у Києві. Ворожі медіа подають цю ситуацію як беззаконня та намагаються масштабувати цю подію, надати їй більше значення, ніж є насправді. Так йдеться у повідомленні ЦПД. Зокрема, фіксується збільшення кількості публікацій в медіа та соцмережах, які просувають такі антимобілізаційні наративи. Серед цих наративів, зокрема, і така мобілізація в Україні є соціально несправедливою. Українська влада хоче воювати до останнього українця. Україна не має майбутнього. Водночас продовжують у ЦПД пропагандисти ворога замовчують суворі мобілізаційні заходи, які відбуваються на території самої РФ. У ЦПД нагадало, що загальна мобілізація була оголошена в Україні у зв'язку з початком повномасштабного вторгнення РФ як вимушений захід і єдиний спосіб врятувати країну від загарбників. А в Міністерстві оборони раніше вказували, що співробітники ЦК та СП не мають права затримувати чоловіків, які не мають оновлених військово-облікових даних. Разом із тим, такі права мають представники поліції, які іноді супроводжують працівників ТЦК. Попри це, чоловікам призовного віку, які все ж оновили військово-облікові дані, все одно можуть бути вручені повістки, які зобов'язують до проходження ВЛК. Ну, а ми вам дякуємо, що додивились відео до кінця. Лишайте свої думки під відео в коментарях, а ми побачимося у свіжих випусках новин. Слава Україні!